Бунт у виправній колонії під Черкасами. Понад 600 ув'язнених оголосило голодування, начебто на знак протесту проти тортур. Натомість адміністрація називає такі звинувачення провокацією. Що відбувається насправді, дізнавався Станіслав Кухарчук. Вони бунт підняли. Давай, давай! Давайте, пацани! Господи, біду. Бунт засуджених у 62-й колонії триває з 3 травня, коли у виправному закладі запровадили особливий режим. Зокрема, заборонили в'язням зустрічі з рідними щонайменше на 10 діб. А на територію зайшли групи швидкого реагування. Завдання цих спецпризначенців – придушувати заколоти у виправних закладах. А маски зняти слабо? Розбивав. Слабо. З 3 травня рідні ув'язнених ночують під стінами колонії. Валентина хвилюється за долю сина. Каже, з бараків постійно доносяться крики про допомогу. Через вікна засуджені не раз казали родичам про тортури з боку адміністрації та спецпризначенців. Це ж страхіття яке. Це хіба виправна колонія? Це якась убійственна колонія? Хіба ж це виправляють? Це знущаються. Каліками роблять, убивають людей. Цей чоловік – штатний лікар 62-ї колонії. Раз на добу він поповнює медикаментами аптечний пункт на території закладу. У пакунку – шприци, крапельниці, бинти. Та медик запевняє, в колонії все спокійно. Заносимо аптеку. Медикаменти для засуджених. А потрібні вони зараз? Ну, війна війною, а люди завжди хворіли, будуть хворіти. Їм потрібно давати допомогу. А про яку війну йде мова? Та ні, це я так образно кажу. Медикаменти через день ми заносимо. Особливий режим запровадили після нападу ув'язнених на працівників, пояснюють в адміністрації колонії. Це сталося на Великдень. Під час бійки постраждали 3 співробітників. Нині щонайменше 2 заколотникам прокуратура висунула підозри. А от застосування тортур до ув'язнених керівництво закладу називає повною нісенітницею. Тобто банально елементарні провокації, даби створити ажіотаж. Ажіотаж є в рамках того, що йде слідство. В рамках того, що введено режим особливих умов. Телефоном нам вдалося зв'язатись з одним із ув'язнених. З міркувань безпеки ім'я попросив не називати. Чоловік запевняє, після великодньої бійки деяких досі тримають в ізоляторі. У більшості вилучили навіть особисті речі. Їх там кожен днем б'ють, одягають маски, обливають води по 4 часа, вони стоять під стінками на розтяжках, шокерами б'ють. І так 2 рази в день це відбувається. Сиділи на сонці, на курточках по 4 часа. Ні в туалет, ні води попити, нічого вони нам не розрішили. Від учора ув'язнені на знак протесту оголосили сухе голодування. А от у Черкаській місцевій прокуратурі ситуацію коментують коротко. В разі, якщо будуть заяви засуджених на застосування до них незаконних методів, нанесення тілесних ушкоджень тощо, Черкаська місцева прокуратура буде реагувати відповідно до вимог закону. Чи справді застосовувалися тортури, мають сказати слідчі прокуратури та представник омбудсмена, які працюють зараз у колонії. Свої висновки обіцяють оприлюднити найближчим часом. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область.